Закарпатські ветерани війни з інвалідністю першої-другої групи можуть раз на рік скористатися залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом безкоштовно у будь-які пункти призначення. Інваліди третьої групи – зі знижкою 50%. Всі решта пільг зберігаються – це і право на оздоровлення, і право один раз на рік отримати допомогу до 5 травня з державного бюджету, і інші пільги, в тому числі пільги на житлово-комунальні послуги. На такі пільги мають право також учасники АТО. Учасники і АТО зазвичай також мають статус ветеранів війни, тому якщо вони учасники бойових дій, які також брали участь в АТО, то вони звертаються до відповідно військових частин або інших військових організацій за місцем реєстрації, і такі талони їм видаються в тому числі, але вже за замовленням Міноборони. Департаменти і управління соцзахисту видають такі талони лише особам з інвалідністю внаслідок війни. Для того, аби отримати такі талони, потрібно подати заяву до департаменту, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення ветерана війни з інвалідністю.